Наші перемоги на міжнародному та законодавчому фронтах за ці 100 днів обговоримо зараз з Оленою Кондратюк, віце-спікеркою Верховної Ради України. Вона зараз на зв'язку. Пані Олено, вітаю. Слава Україні! Пані Олено, вітаю вас. Ви чуєте нас? Вітаю вас. Пані Олена, якщо чуєте, запорукою перемоги Україні у війні є сильна і стабільна підтримка Заходу. Ця підтримка серйозна. Але чи не втомилися наші партнери за 100 днів спротиву і санкційного тиску? Чи є досі чіткою позиція ЄС? Давайте ми будемо говорити перш за все з цієї країни, з якої я сьогодні включаюся до вас. Ми сьогодні перебуваємо в Чехії, в Празі. Знаєте, дійсно, зараз на порядку денному найважливіше, одне з найважливіших питань, які стоїть для України, це кандидатство до Європейського Союзу. І знаєте, дійсно, країни Європейського Союзу потрібно, щоб мали тут єдність, свої позиції в підтримці України. Звичайно, що 100 днів нашого спротиву відбувається на країні по-своєму, тому що і підтримка, яку здійснює, наприклад, Чехія, і будемо нашій підтримці є дуже-дуже оцінною. Але в той же час ми зараз бачимо, що і дві палати парламенту говорять про те, що вони підтримують наше кандидатство до Європейського Союзу. Вони говорять про те, що вони розробляють окремий план, зокрема, про це говорила сьогодні спікерка парламенту пані Маркета, про те, що вони розробляють спеціальний план для України по відбудові України, по відновленню нашої країни. Це своєрідний план, який вони хочуть представити в Україні зі їхньою поїздкою до нас. Спільність дій багатьох країн Європейського Союзу пов'язана з тим, що всі розуміють, що війна не так далеко від них. І особливо це відчувають ті країни, які знаходяться поблизу кордону України. Тому ми дуже сподіваємося на те, що ця підтримка буде і далі. А саме основне, що ми просимо зараз, це, звичайно, важке озброєння, наступальне озброєння для України. А скажіть, будь ласка, 7 країн вже зараз визнали війну РФ проти України геноцидом і закликали притягти керівництво РФ до відповідальності. Коли це стане можливим і яким може бути покарання? Ну, ми перш за все розглядаємо те, що це політична така і політичний заклик семи країн, і ми дуже розраховуємо на те, що таку саму позицію буде підтримати більшість країн Європейського Союзу і світу. Знаєте, це питання, яке потребує постійної адвокації. Друге, ми, звичайно, розраховуємо на те, що всі ті злочини, які зараз зробила Російська Федерація на території України, потребують вирішення в міжнародному кримінальному суді, можливому створенню трибуналу міжнародного, а також і суду в Гаазі. Це три площадки, на які ми слід працювати. Знаєте, ми сьогодні багато говорили про це і насправді попросили теж допомогу в експертів, адвокатів, які є в Чехії, для того, щоб вони теж приїхали і допомагали документувати ці злочини, а потім передавати його до кримінального суду. Ми дуже розраховуємо на те, ми розуміємо, що це теж непростий процес, він потребує, можливо, і часу вирішення, але ми дуже сподіваємося на те, що всі злочини, які зробила Російська Федерація на території України, будуть розслідувані і будуть покарані злочинці. За останні 100 днів, яким чином змінилося сприйняття України в Європі? І якщо у вас є такий досвід, наскільки зараз добре бути українським політиком? Ну, перш за все, я вам хочу сказати, що де би ми не були, в яких країнах Європейського Союзу, перш за все, ми отримуємо абсолютну підтримку зі сторони практично всіх керівників цих країн, це раз. А друге, знаєте, безцінне, що тільки може бути, це, звичайно, підтримка простих громадян і ці настрої, які зараз є в більшості країн Європейського Союзу. Насправді, наприклад, наші європейські прагнення до Європейського Союзу підтримують більшість країн і більшість народів Європейського Союзу. Це насправді саме цінно, що тільки може бути. Чи змінилося до нас відношення? Знаєте, ми відчуваємо більше розмов про Україну. Я включаюся зараз в центр Праги, ви побачите кругом в Празі українські прапори, українську символіку. Людей, які просто підходять і дякують за те, що зараз робить українська армія.
Знаєте, тут же ж не питання, наскільки сильно чи наскільки сильно. Головне, щоб ніхто не втомився від того, що війна може затягнутися. Ми бачимо, що Російська Федерація може змінити тактику, і ця війна, несправедлива війна, може затягнутися в часі. Тому постійні навіть приїзди такі, як наші, будь-якого рівня політиків в країни Європейського Союзу, говорять тільки про те, щоб про цю подію не забували і піднімали його на найвищий рівень. ЄС скасував мита на український експорт для підтримки нашого бізнесу. Про це, зокрема, заявила Гарсія Феррер, представниця Єврокомісії з питань сільського господарства і торгівлі. Яким чином це вплине на українських виробників і коли очікувати ефекту від цього цієї дії? Ну, знаєте, коли ми говоримо, в принципі, про угоду про асоціацію, коли ми говоримо про кандидатство до Європейського Союзу, то в тому числі це стосується і багатьох економічних питань, в тому числі відмови там багатьом країнам, які несуть насправді велике навантаження на свої бюджети, на свої соціальні сфери, на свої економіки, в тому числі це пов'язано із закупкою енергоносіїв та залежність є Російської Федерації. Я думаю, що це такий рух назустріч для українського виробника, для української економіки. І мені здається, що це вплине якраз на розвиток наших економічних відносин. І ми не знаємо, наскільки це в часі, але якщо зараз ми говоримо про скасування мита, то це саме актуальне, що тільки може бути і допомагати нашій економіці вижити зараз. Питання до вас як до членкині парламенту. Чи змінилася політично сама Україна за цей час, на ваш погляд? Яка атмосфера панує зараз у стінах українського парламенту? Ну, знаєте, найперше, що я би хотіла сказати, це те, що ми всі усвідомлюємо всю відповідальність і ризики зараз, які є всередині країни. І насправді я готова констатувати те, що ми в парламенті, не дивлячись на наші розбіжності, політичні розбіжності, на змагальність в ідеях в економічному плані, в політичному плані, ми всі розуміємо виклики, які стоять перед Україною, і приємно відзначити те, що не дивлячись на різноманіття наших політичних поглядів, всі політичні сили і групи в парламенті об'єднані зараз діють однією політичною партією України. Як би це складно нам не було. Пані Олено, ще одне питання. Якщо говорити про плани, це не найкраще питання, але усе ж таки. Найближчим часом, який вектор в української політики, в зовнішній сфері ви бачите? Чого нам треба домагатися? Яких цілей досягати? Ну, перш за все, це на порядку денному, що в нас зараз стоїть, це утримання статусу кандидата до Європейського Союзу вже на цьому саміті в червні місяці. Це першочергові плани. Ви бачите, що ми теж розбилися на такі групи і спільно діємо. Це одна програма дій між парламентом, між Офісом Президента, між урядом, між Міністерством закордонних справ. Спільними діями, переконаннями навіть до тих країн, які ще мають деякі сумніви, а ми розуміємо, що надання статусу кандидатства – це суто політичне питання. Нам треба спільно діяти і мати оптимізм в цьому питанні і хорошим, ну, я сподіваюся, що ми цей статус отримаємо. Дякую, пані Олена. Я щиро бажаю вам оптимізму і нам усім отримання такого статусу кандидата у ЄС. Дякую вам за цю розмову. Це була Олена Кондратюк, віце-спікерка Верховної Ради України. На все добре.